Чемпіонат України зі стрибків на лижах з трампліна та лижного двоборства серед юнаків та дівчат відбувся у Кременці. У змаганнях взяли участь 45 спортсменів з Тернопільської та Івано-Франківської областей 2002-2006 років народження і молодші. Вони змагались у стрибках з 30-метрового трампліна, який розташований на лижному комплексі. Лілія Романюк вже 8 років займається цим видом спорту. До змагань готувалась заздалегідь, адже знає сильні сторони своїх суперників. Сподіваюся, що я вийду на команду хоч трошечки, бо я довго не пригала, в мене були проблеми зі здоров'ям. Постараюся виграти одну дівчину, а другу буду дотягуватись до неї. А от для Володимира Довгаля це третє змагання. Хлопець каже, стрибати з висоти не боїться. В моїй групі мої суперники, думаю, що гарно пригають. Сподіваюся, що хоч би якесь зайняти місце призове. Президент Федерації лижного спорту в Тернопільській області Василь Коженьовський каже, двічі на рік у Кременці проводять такі змагання. Зазначив, помітно, як з кожним наступним турніром молодь досконалює свої навики. Тому сподівається на молоде покоління, яке в майбутньому показуватиме хороші результати у лижному двоборстві. Будемо акцентувати увагу на розвиток двоборства в Тернопільській області, із-за того, що це дуже перспективний вид спорту, і ми на світовій арені можемо пробитися і показати хороші результати. Результати вони будуть. І сьогодні підтвердження тому є виступ кременчанина Віктора Пасічка на Олімпійських іграх, який зайняв 30-те місце, і причому він 13-й був в гонці. Також у Кременці провели чемпіонат України з санного спорту серед юніорів. Участь у змаганнях взяли 40 учасників з Тернопільської та Львівської областей. Співпало так, що ми два чемпіонати проводимо в один час. Ми їх проводимо на Кременеччині. В нас є дві унікальних споруди, які знову ж таки ніде в Україні більше не повторюються. У загальнокомандному заліку за підсумками трьохденних змагань у різних вікових категоріях кращими у стрибках з трампліна стали спортсмени з Тернопільщини. У санних перегонах швидше долали трасу спортсмени з Львівщини. Тарас Бурак, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.